Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Проте далеко не всі керуються цим правилом, а навпаки, віддають перевагу переносити важливі справи якнайдалі. Так і формується прокрастинація – схильність відкладати справи, що веде до психологічних проблем. Ми чомусь відкладаємо найважливіші справи на потім. Ця проблема і це, так би мовити, специфіка називається прокрастинацією. Від латинського воно перекладається «перекладання на завтра». Цей термін, він новий, але якщо брати людство, то цей термін, він вкорінився далеко-далеко ще в минулому, у життя всіх людей. І кожна людина у своєму житті, вона страждає від прокрастинації, тому що часто ми займаємося не тими речами, які приносять нам задоволення. Процес, коли важливі завдання відкладаються під будь-яким приводом, знайомий кожному. Деякі порівнюють прокрастинацію з ліннею. Насправді це зовсім інше поняття. Людина не відпочиває, а продовжує витрачати енергію на непотрібні справи, щоб вкласти ресурси в те, чим необхідно зайнятись. Для того, щоб ми могли планувати свій час, для того, щоб ми могли вчасно виконувати завдання, які зараз нагальні, ми мусимо навчитись самоорганізовуватись. Самоорганізація – це є перше, повага до себе і повага до свого часу. Тобто я зробив вчасно, у мене є вільний час на відпочинок. Для того, аби подолати прокрастинацію, психологи радять, по-перше, чітко планувати свій день, правильно розставити пріоритети та спочатку вирішувати нагальні питання, а вже потім відпочивати. І це дуже добре займатися фізичним спортом. Він стимулює зразу. Не обов'язково записуватись в тренажерні зали, достатньо це робити навіть у своїй спальні, 10-15 хвилин, ви наповнились адреналіном, ви готові до нових звершень. Дуже добре змінювати обстановку. Сьогодні ви працювали тут, завтра ви працюєте тут. Тобто це може бути робочий кабінет, а це може бути десь лавочка у парку. Зміна обстановки, зміна картинки, вона стимулює, вона додає нових сил. Також існує термін відкладання життя на потім. Люди інколи вважають, що в них є багато часу на здійснення всіх задуманих планів. Проте це твердження помилкове. Відкладене життя на потім. Взагалі є такий термін – відкладання життя на потім. Хочу подорож. Ну, зараз не виходить, відкладаю. Хочу покупку, ну, зараз не виходить, відкладаю. Хочу щось почитати, хочу щось зробити. Ну, сіла в інтернет, пошукала, справа відклалась. І ще прокрастинація, чомусь вона вважається, що вона стосується лише роботи. Ні, вона стосується навіть нашого реального життя. Тож не варто гаяти час на дрібниці, а жити тут і зараз. Адже немає кращого часу для здійснення мрії, ніж ця мить.